Дід приїхав із села, ходить по столиці, має гроші, немина, жодної крамниці. Попросив він: покажіть кухлик, той, що з краю, продавщиця. Що? Чого? Я не понімаю. Кухлик, Люба, покажіть, той, що з боку смужка. Да какой же кухлик здесь, если это кружка? Дід у руки кухлик взяв і нахмурив брови. В Україні живете і не знаєте мови. Продавщиця теж була гостра та бідова. У мене є свій язик, ні к чому мені мова. І сказав їй мудрий дід: цим пишатися не слід, бо якраз така біда у моєї корови. Має бідна язика і не знає мови.